9:30 на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. В студії Ольга Сас. Вітаю. На сході України минулої доби жодного обстрілу. Сьогодні вранці порушення режиму тиші також не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію на лінії зіткнення та дотримуються умов припинення вогню, кажуть у штабі об'єднаних сил. Наміри ворога, вони пов'язані з певною ситуацією, яка пов'язана з виборами президента України. Ми підготували всі елементи оперативної побудови і бойового порядку бригад, які обороняються в першому ешелоні. Тому, даючи адекватну відповідь, вже з самого початку активних дій. У Вінниці через негоду загинула 11-річна дівчинка. Як повідомили надзвичайники, на дитину біля зупинки громадського транспорту впало дерево. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Загалом потужний буревій у західних областях повалив десятки дерев, заблокував рух на автошляхах та позривав дахи. На Прикарпатті без світла майже 60 населених пунктів. У Калуші через негоду упала бетонна стіна на тенісному корті, а у Львові фрагмент покрівлі житлового будинку розбив припарковане авто. Одна машина на 20 тисяч людей. Так працюють на станції швидкої допомоги в одному із селищ на Львівщині. Медики рятують життя на старій прогнилій автівці. Про екстрим в екстреній медицині розкаже Христина Гашенко. На подвір'ї станції швидкої допомоги в селищі Добротвір – раритетний автопарк із 5 спецмашин. Усі в неробочому стані. На виклики бригада медиків їздить старою газелю із пробігом в 500 000 кілометрів. Двері в нас тут, бачите, як відкриваються, закриваються, щоб не загубити нікого. Були проблеми з двигуном, опять же, з електрикою. Машина заглохла, то добре, що не було пацієнта, бо їхали вже з виклика. На весь Кам'янко-Бузький район з населенням в понад 50 тисяч всього 3 машини швидкої. Крім автівок, медикам швидкої бракує і спецобладнання. Я везла літом хворого з інфарктом міокарда. В салоні жодне вікно не відкривається. І єдиний кисень був те, що я на нього дихала. Декілька років тому громаді Добротвора місцеві підприємці подарували новеньку машину швидкої. Однак її залишили при місцевій лікарні. Голова селищної ради каже, машина працює лише на свята. Така ситуація обурює працівників швидкої допомоги. Ти представник держави і представник народу тут на місці. Ти сам є мешканець цього селища. Ти прекрасно знаєш, що більше як 20 тисяч населення лежить під нашим обслуговуванням. 19 сіл і плюс селище. Я це прекрасно розумію. Ну як розумієш? Ну 7 років нічого не робить. Про нестачу машин швидкої допомоги ми запитали у районних посадовців. Тут з упевненістю кажуть, 3 карет швидкої на 57 тисяч населення достатньо. Станом на 1 березня ми маємо тенденції до перевиконання бюджету. Тому я думаю, що на друге півріччя ми можемо вести мову про те, щоб певні кошти виділити на підтримку екстреної медичної допомоги. Загалом у Львівській області не вистачає 92 машини швидкої допомоги. Цього року посадовці планують за рахунок обласного бюджету закупити лише 10. А в Добротвір обіцяють направити якусь вживану автівку, але завіряють, що обов'язково в хорошому стані. Обіцяють підвищення окладів. Було обговорено з підвищення кожному медичному працівникові для водія від 2,5 тисяч, для фельдшера 3 тисячі і лікарів 3,5 тисячі. Це все одно не перекриє тих вимог і потреб, які вимагаються для працівників швидкої допомоги. Підвищення виплат працівникам швидкої допомоги обласні депутати обговорюватимуть вже у цей вівторок. На черговій сесії відбудеться голосування щодо рівня їхньої зарплати. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Понад 30 кілограмів героїну намагався переправити через український кордон громадянин Туреччини. Як повідомили в Держприкордонслужбі, наркотики чоловік віз до Угорщини. На пункті пропуску Лужанка під час перевірки в його автівці знайшли сховок. Там було 59 брикетів. Попередня вартість товару – понад 80 мільйонів гривень. Наркокур'єра затримали, авто та порошок конфіскували. Незалежні від газу, невелике село на Харківщині вже кілька років опалюється за рахунок альтернативних джерел. Завдяки цьому там витрачають на обігрів на третину менше коштів, ніж раніше. Як вдалося громаді все влаштувати, розкажуть мої колеги. Оператор шкільної котельні Сергій Любімий відкидає дрова.
Ну, в зависимості від температури, яка на вулиці. На вулиці 0 температура, в нас є графік, от 0. У Веселівській школі газовий котел законсервували, палять тільки дровами. Це ж тепло йде в дитячий садок, вони в одній будівлі. Взагалі групі тепло, діти, дивіться, діти одіти легко, з коротким рукавом. Про всяк випадок у дитсадку встановили ще й кондиціонери, якими обігріваються восени та навесні. А це місцева амбулаторія. На даху вітри невеличкі сонячні батареї, у дворі тепловий насос. Газовий котел вмикають лише у великі морози. Ну, основне, виходить, це, як у нас, істочник енергії сонячної батареї, які дають енергію для теплового насосу. Тепловий насос обеспечивает отоплением, в общем-то, всю амбулаторию в период, особенно в межсезонье, когда не пользуемся газом. Від загальної електромережі в амбулаторії поки не відмовилися. Та найменші затрати, каже сільський голова, під час опалення клубу. Тут встановили котел, який вже четверту зиму працює на пелетах. А в історико-культурному комплексі в Нескучному запустили старовинний камін на дровах. У виставковій залі використовують інфрачервоні обігрівачі. Таку енергоефективну систему у Веселівській сільраді вибудовували більше 4 років. Ми десь в общій складності вложили около 15%. Тепловий насос – це німецька фірма. Вони за свої гроші подарили нам саму установку, тепловий насос. Значить, ну, навісне обладнання вже покупали вместе з районним советом. І саму установку теплового насоса і реконструкцію системи отоплення в амбулаторії ми зробили за счет проекту «Провон». Сонячні батареї повністю теж це заслуга наших інвесторів. Завдяки вдало скомбінованій системі громада в сезон заощаджує на опалення до 30% коштів і вже консультує інші громади. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. Дмитро Підручний виборов золоту медаль у гонці переслідування на чемпіонату світу в Швеції. Це перша така нагорода в історії українського чоловічого біатлону. На дистанції 12,5 кілометрів спортсмен зробив лише два промахи. Підручний фінішував з відривом у 8 секунд від найближчого суперника. Срібло у цій гонці у норвежця Йоганнеса Бьо, бронза у Кантена Фіон Майє. На заході Німеччини вирує потужний циклон під назвою Еберхард. Одна людина загинула, чоловіка завалило деревом у його власному автомобілі. Стихія частково заблокувала залізничне сполучення. Поїзди припинили рух у Нідерланди та Бельгію. У містах Мангейм та Штутгарт повалені дерева перекрили автомобільні дороги, а у Дуйсбурзі вантажний кран упав у Рейн. Президент США планує попросити Конгрес виділити з бюджету ще 8,5 мільярдів доларів на зведення стіни з Мексикою. Зазначена сума вшестеро перевищує узгоджені з Конгресом витрати. Планується, що кошти закладуть федеральний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. Понад 1,5 загиблих – такі наслідки авіатроші пасажирського лайнера в Ефіопії. Поки що експерти й гадки не мають, що могло спричинити катастрофу. Усі версії далі в сюжеті. Батько Ахмеда пережив найстрашніші хвилини в житті. Його син мав квиток на фатальний рейс Адис-Абеба – Найробі. Та, на щастя, Ахмед спізнився на літак. Я мав летіти з Дубая до Адис-Абеби, а звідти – до Найробі. Але в Дубаї літак затримався, через що я пропустив свій рейс до Найробі. Мені запропонували летіти наступним. Пасажирський літак державних авіаліній Ефіопії упав через 6 хвилин після виліту з Адис-Абеби. На борту було 149 пасажирів та 8 членів екіпажу. Не вижив ніхто. Судно мало приземлитися у Найробі. На облавку літака були громадяни країн Європи, Північної Америки та Азії. Серед них 12 співробітників ООН, а також родина словацького депутата, дружина, син і донька. Ми можемо підтвердити, що серед загиблих люди щонайменше 35 національностей. Ми поки ще не перевіряли двох пасажирів, тож найбільша трагедія вразила Кенію. Звідти було аж 32 пасажири. Причина падіння поки що невідома. Керівництво авіаліній запевняє, літак був новим і справним, а пілот – досвідченим. За кілька хвилин до аварії він повідомив про технічні труднощі та попросив дозволу повернутися до Адис-Абеби. Та цього не сталося, літак розбився. Пілот Мухаммед Нур був одним із працівників наших авіаліній. Він налітав більше 200 годин. Після отримання літака ми влаштували його перевірку 4 лютого цього року. Хочу сказати, що ми дуже засмучені втратою.
Спеціалісти вже перевірили дотримання всіх правил під час зльоту і не помітили нічого незвичайного. Утім, радари зафіксували перепади швидкості одразу після зльоту, тож проблеми шукатимуть і в двигунах. Керівництво ефіопських авіаліній заявляє, це могло бути не падіння, а невдале екстрене приземлення. Всі питали у екіпажу, що сталося, але ніхто нічого не відповідав. Вони просто летіли то вверх, то вниз. Поки один із пасажирів не побачив у себе на телефоні, що літак, який вилетів лише 6 хвилин тому, розбився. Ефіопські авіалінії – одна з найкращих компаній на африканському континенті. За словами місцевих журналістів, у ефіопського авіаперевізника високий рівень безпеки і нові літаки. Підозру викликає те, що ефіопський літак був тієї ж моделі, як і той, що розбився в Індонезії в 2018-му – Boeing 733 MAX 8. У судна було несправне бортове обладнання. Тоді загинуло 189 людей. Слідчі закликають не поспішати з висновками. Сьогодні у Ефіопії оголосили сили день жалоби. Віталія Кушмарук, Анна Філь, новини телеканал Інтер. 4 дні без світла. Венесуела пережила наймасштабніший блекаут у своїй історії. Частково електрика з'явилася в Каракасі напередодні, але потім знову зникла. Через знеструмлення померли 15 людей. Це пацієнти з хворобами нирок, яким не змогли вчасно зробити гемодіаліз. Тимчасовий виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо пообіцяв звернутися до парламенту з проханням оголосити надзвичайний стан. Тоді як чинний глава держави Ніколас Мадуро заявив, живлення ось-ось відновлять. Блекаут стався через вихід з ладу головної електростанції Венесуели. Причиною цього Мадуро назвав хакерську атаку ворожих країн. Країни Вишеградської четвірки відзначили річницю вступу до НАТО. Із цієї нагоди неподалік Варшави влаштували військові навчання. Своє озброєння продемонструвала перша танкова бригада Збройних сил Польщі. Вони відтворили атаку на позиції ворога за допомогою авіатехніки. Польща, Угорщина і Чехія приєдналися до Альянсу 20 років тому. Словаччина ще за 5 років у 2004-му. Наші держави не хочуть війни і не зацікавлені в розпалюванні конфліктів за кордоном. Але це не означає, що інші країни не можуть скористатися нестабільністю в Східній Європі задля просування своїх інтересів. Секунди вільного польоту і хвилина слави. В австралійському Мельбурні влаштували традиційні змагання для конструкторів-аматорів. Учасники майструють незвичайні повітряні апарати і намагаються перелетіти на них через річку. Дельтаплан, літак, лицар верхи на коні, космічний корабель і навіть летючий будинок. Усіх чекає однакова доля. Це було чудово, мені дуже сподобалося. А все сталося так швидко, що я й оком не встигла змигнути. Я думав, кульки допоможуть мені пролетіти далі, але вони більше заважали. Тут сподівався дістатися іншого берега річки, та через невдачу не засмучується. Разом з командою йому вдалося зібрати кілька тисяч доларів для організації, яка будує оселі для молоді. У цьому головна мета конкурсу. Під час підготовки учасники не лише майструють оригінальні літальні апарати, а й збирають гроші на благодійні проекти. Стрибок у річку Яра – лише фінальний акорд. Журі оцінює і суму зібраних коштів, і креативність, і сміливість кожного. Колись я вже підіймався на трамплін просто подивитися. А от коли біжиш по ньому, то просто тремтиш увесь. До того ж, я не фанат висоти. Хотілося б спробувати ще раз. Тепер я знаю, що мене чекає. Цьогорічний переможець Марк Ріс зібрав 16 тисяч доларів. Вони підуть на очищення води. Організатори щороку вдосконалюють змагання, і це прекрасно. Останнім часом додали салюти і музику. Я закликаю всіх брати участь у цьому чудовому заході. Це велике свято для Мельбурна, це символ нашого міста. Цьогоріч у конкурсі змагалися 16 команд. Є тут і постійні учасники. Майкл пірнає в річку Яра вже 15-й рік поспіль. Новий рік, нове випробування. Щоразу погода різна. Змінюється літальний апарат, трамплін, але мені приємно. Думаю, міг би впоратися і краще, та я задоволений. Такі змагання в Мельбурні організовують уже понад 40 років. Схожі конкурси також проводять у Британії, Японії та Китаї. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. А напередодні в Києві відбулися перші в цьому сезоні дитячі велоперегони. У швидкості та спритності змагалися 1,5 сотні учасників. Наймолодшому – 1 рік, а найстаршому – 10. За юними перегонцями стежила Юлія Касян.
Від толокарів та біговелів до самокатів та велосипедів. Транспорт маленьких гонщиків вражає різноманіттям. Всі учасники долали одну дистанцію – 70 метрів. Та кожен у своїй групі, залежно від віку. Уже багато років катаюся на велосипеді. Велосипед – це дуже корисно, можна спортом займатися. Відкрили змагання малюки. Агнія – наймолодша учасниця перегонів. У рік і 10 місяців дівчинка хутко дісталася фінішу та виборола першу в житті нагороду. К любому виду спорту потрібно дитину приучати з маленького, тому що це спорт, це закалка, це виносливість, це терпіння, це активний образ житті. Ну тоді у дітей менше буде часу на всяку ерунду. А от для трирічного Іллі ці змагання уже п'яті. Хлопчик опанував біговел, щойно почав ходити. А за рік батьки планують пересадити сина на більш дорослий транспорт – велосипед. Для координации очень важно. И ребенок начинает ощущать чувство пространства, наверное, все-таки дух соперничества. Батьки учасників говорять, перегони – це відмінний спосіб виплеснути енергію та отримати позитивні емоції не лише дітям. Вони, оболіваючи за свою малечу, не шкодують ні оплесків, ні підбадьорюючих слів. Думаю, це так во дворі поганяли, все, а тут стимул, хочеться бути першим, стремління к лучшему. Они знают, что я их люблю, я их настраиваю, что они у меня чемпионы, что у них первое место. Если проиграют, то значит надо больше стараться. Організатори запевняють, переможців та переможених на змаганнях немає. Кожен учасник уже чемпіон. Головне правило наших перегонів – кожна дитина отримує грамоту, отримує медаль. Тобто в нас нема там перше, друге, третє місце, всі діти отримують медалі. Я чемпіон! Цьогоріч це перші змагання маленьких велошанувальників. Однак офіційно відкрити дитячий сезон організатори планують на свіжому повітрі наприкінці квітня. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». Собаки проти Брекзиту. Власники песиків разом зі своїми улюбленцями зібралися під британським парламентом. Для чотирилапих накрили столи і влаштували банкет. Усе це символічно, адже англійською фраза «собачий обід» означає плутанину і безлад. Так противники урядової політики сприймають Брекзит, тож вимагають повторного референдуму щодо виходу з ЄС. Ризикнула життям через селфі. В Аризонському зоопарку на жінку напав ягуар. Вона намагалася зробити світлину зі звіром, пробралася через огорожу і попрямувала до клітки. Коли підійшла досить близько, хижак просунув лапи крізь грати та роздер її руки. Цей ягуар нападає на людей вже вдруге, але його не присиплятимуть. На думку директора звіринця, нещастя трапляються через необачність самих відвідувачів, які перелізають через паркан і дратують тварин. Нехай цей день у вас мене без жодних роздратувань. Я зичу вам легкого робочого тижня. Наступний випуск новин на Інтері дивіться о півдні, а ми побачимося завтра.